І про ситуацію в регіоні ми поговоримо із Олександром Старухом, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! От ми бачили, ви, напевно, бачили сюжети нашого кореспондента, що люди на лінії розмежування, як би їм не було складно, не падають духом і вірять у нашу перемогу. А яка взагалі там ситуація? Як часто саме сіра зона обстрілюється? Щоб гарно було, щоб все-таки вони дослуховувались закликів і з зони бойових дій виїжджали і не повертались. Бо у нас в найбільш активних селах було 111 людей найменше, потім повернулись знову, городи свої копати. Не можуть наші люди полишити свої місця, і це наражає їх на небезпеку безпосередньо. Як активізуються постріли, то виїжджають, потім спокійніше стає, знову повертаються. Ситуація в зоні, в сірій зоні у нас немає. У нас є зона ведення бойових дій, область фактично на три частини розділилася. Там, де є територія підконтрольна і більш-менш спокійна, є територія тимчасово окупована, є територія, де йдуть постійно бойові дії. З території, де йдуть бойові дії, виїхало до 80% людей. Разом з тим частина людей залишається і наразі досить така небезпечна ситуація складається. Інколи приїздиш там до Степногірська чи до будь-якого там Оріхова, або над головою літають снаряди. І люди, на жаль, вже знаєте, це наслідок війни, звиклися з цією ситуацією, звиклися з обстрілами, звиклися з сидінням в підвалі, в чому, звичайно, нічого гарного немає, але разом з тим є така об'єктивна реальність. На даний момент наслідок обстрілів 87 населених пунктів без електрики, більшість з них в зоні ведення бойових дій. Два дні буквально тому були обстріли, кількість таких населених пунктів збільшилась на 77, але завдяки діяльності відповідних служб за добу було відновлено в 70 пунктах населених електрика. Десь тиждень тому перебили газогін. Великий газогін прийшлося перекрити, тому що там зона активних бойових дій, і дістатися ремонтникам до тієї точки дуже важко. І припинилось постачання газу на Мелітополь, Васильівський район повністю. Бердянськ відключений від газу з моменту ведення бойових дій в Маріуполі. На початку березня було перебито газогін, а Бердянськ звітом запитувався, і весь район, і Бердянськ, місто, відповідно, також без газу. Там, де можливо, ремонтники, наші ремонтні бригади, це реальні герої, електрики і працівники газових служб намагаються відновити, але в низці населених пунктів і території це зробити дуже важко, тому що лінії електромереж і підстанції залишились на тимчасово окупованій території чи в зоні активного ведення бойових дій. Наразі на Гуляйпільщині розпочали таку модель, щоб ставити великої потужності генератори, але виникла зразу наступна проблема. Треба велика кількість пального там по півтонни на добу відповідно завозити. Ну, подивимося, якщо досвід буде позитивний, поширимо цю історію далі. Хоча знову ж таки треба стаціонарне постачання електрики і тому опрацьоване з відповідними службами моделі, щоб приєднати ці території до сусідньої області, там, де коротше і швидше це зробити. Але, на жаль, це ще займе певний час. Ситуація складна. Кожен день десятки обстрілів по лінії зіткнення. Бувають десятки, сьогодні це більше 40, вчора більше 50, бувають дні, коли більше сотні обстрілів. І, відповідно, руйнуються і житлові будинки. За минулу добу інформація про 23 таких будинка надійшла. Їх руйнування. Ну, разом з тим, так, продовжується робота відповідна і за допомогою відповідних служб, громад, активності, там, де активні волонтерські допомоги, основна частина проблем вирішується. Але ситуація може і ускладнитися, наскільки розуміємо. У Міноборони заявляють, що війська РФ готуються наступати на Запоріжжі, і їхня ціль – місто і оточення підрозділів ЗСУ. Для цього перекинули 5 батальйонно-тактичних груп. От що вам про це відомо і наскільки ми готові відбивати ці атаки? Запоріжжя воює вже 136 діб з першого дня, і там намагання протягом останнього місяця було вже там кілька разів. Ситуація така була, що
намагання наступу окупанта були відповідно. Але заступниця міністра оборони, яка зробила заявку, чітко сказала, що за даними військової розвідки існує вирогідність. Тому давайте повторювати саме те, що говорить нам військове командування, а не придумувати щось своє. Дійсно, реально є загострення і можливе загострення в східних громадах нашої області. Це ті, що межують з Донецькою областю безпосередньо. Це від Гуляйполя до Великої Новосілківки Донецької області. Там були найбільш активні бої. Місто Гуляйполя найбільш страждає, справжнє місто-герой. Вже супротив ведеться, наші хлопці там тримаються багато місяців, дають гідну відсіч, але там зона найбільш активних бойових дій відбувається. Ну і далі вже, скоріш за все, після того, як Луганська атака на Луганщині, там вони досягнуть своїх результатів, скоріш за все, наступним буде Донбас. В Запоріжжі укріплення будуються надалі, збройні сили готові до відсічі, дають цю відсіч, Національна гвардія і всі сили оборони Запорізької області. Тому, як би це сказати, хотіть не вредно, багато хто хотів Запоріжжя завоювати, але нікому ще це не вдавалося. І не вдасться. А розглядаєте при цьому варіанти евакуації цивільних? Дивіться, евакуація у нас іде постійно. Вона не зупинялася фактично через тиждень на жоден день. Спочатку найбільший потік був в березні місяці, у квітні. Це виїздили маріупольчани через Запорізьку область. Наразі найбільший потік щодня – це від 1000 до 1500 в середньому людей. Це мешканці нашого регіону десь половину. А далі половина – це трохи залишилося донечан, які виїздять, мешканці Маріуполя, інших громад. І херсонці – досить велика кількість херсонців виїздить щодня. Ми рекомендуємо людям там, де ведуться бойові дії, виїжджати. І там, де на окупованих територіях серйозні проблеми у людей, так само люди виїздять, добираються до Запоріжжя і далі вже рухаються в центр, в центральну західну Україну, більша частина. І наостанок ще одне питання. Кіберполіція впіймала жителя Запоріжжя, який адміністрував сайти для трансляції проросійських каналів. На порталах транслювалася пропаганда, фейки і заклики до геноциду українського народу. Чи багато таких диверсантів виявляють правоохоронці в області? Ну, військо, да, окупанта веде різного типу боротьбу, в тому числі інформаційну, в тому числі поширюючи неправдиві відомості, фейкові, маючи за останні місяці було кілька таких ефективно розкритих злочинів окупантів, коли там ботаферми працювали на кількадесят тисяч адрес, відповідно. Ну, це наступна робота, яка говорить, що всі ми маємо бути пильними, ставитися з гігієною до інформації, в тому числі розуміючи, що завдання ворога – це посіяти розбрати, звинуватити там, збройні сили і владу українську будь-чому. Я вам дякую за відповіді, за розмову. До нових включень. Це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.